Ключі від 16 нових шкільних автобусів урочисто вручили водіям, а сертифікати очільникам освітніх закладів Закарпаття. Без 1 вересня забезпечити учням доступ до навчання ще 5 закуплять до кінця цього року. З того часу, як на Закарпатті діє програма «Шкільний автобус», закуплено 216 транспортних одиниць. В цьому році, я можу сказати, закуплена рекордна кількість. На площі 16 транспортних засобів. Крім цього, Рахівський і Воловецький райони за кошти залишків освітньої субвенції також закуплять шкільні автобуси. Рахівський район придбає 3 шкільні автобуси, Воловецький – 2. Напередодні підрядник провів навчання з усіма водіями та спільно перевірили технічні можливості транспортних засобів. Також зобов'язався протягом 2 років здійснювати їх технічне обслуговування з гарантією. Производство Чернігівського автобусного заводу, автобуси соответствуют Євро-5, автобусы с каждым годом, хочу сказать, они все лучше и лучше. Любые вопросы, которые возникают, там, и автобус не может доехать до места, до Ужгорода, да, то бригада специалистов выезжает конкретно на место, где случилось это происшествие, ну, поломка. Но надеемся, что эти автобусы будут служить вам долго, и, ну, как говорят, ни гвоздя, ни жезла. Понад 29 мільйонів з державного бюджету пішло на придбання автобусів. Це адресна освітня субвенція, направлена згідно з розпорядженням Кабміну на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. Основний принцип вибору моделі – безпека при перевезенні школярів. Пропорційно розділяли саме так, дає маршрутний принцип, тобто дає можливість з'єднання населених пунктів з школами. Брали за основу можливість доступу, в тому числі через можливості автобусного під'їзду до опорних шкіл. Для нас це пріоритет виділення саме опорних шкіл в районах. Кількість учнів. Дуже багато було критеріїв, які Міністерство освіти нам надавало. Ми ці критерії витримали. Після контрольного кругу площею Народної в Ужгороді шкільні автобуси роз'їдуться по освітнім закладам Закарпаття. Для того, щоб дітям було зручно добиратися до тих шкіл, щоб вони не мерзли на вулицях, не ходили пішки, так як наші пращури, коли долали шлях свій по 3-5 кілометрів до того, щоб прийти на навчання, і вже тоді немає жодного бажання навчатися. Головне зараз, щоб 1 вересня учні сіли за парти і не довелося вчитися дистанційно.